Рецепт смачної намазки для чіпсів або для бутербродів. Для цього нам потрібно чіпси. Ми беремо Pringles, з ними найсмачніше виходить. Найкраще брати з паприкою, але цей раз ми взяли пікантні. Також 2 вершкових сирка. Дуже смачно виходить з сирком весела курілка. Також тунець, 1 баночка, майонез, сіль, перець, масло, трошечки менше, ніж пів пачки, і 2 варених яйця. Яйці, сирки і масло ми натираємо на таку довгеньку терочку велику, таку глибоченьку посудину, щоб потім було легко мішати. Далі тунець з юшечкою висипаємо сюди. Тут 170 грам в цій баночці. Так, добре, це все забрати звідси. Майонезу, десь столова ложка приблизно. Трошки поперчити і посолити. Все. Далі ми це все добре розмішуємо. І ставити в холодильник десь на півгодини мінімум. Для подачі нашої закуски я беру таку тарілочку величеньку. Далі нам ще потрібна така менша мисочка глибоченька, щоб поставити посередині. І ложка чайна, щоб накладати на чіпси. Зараз я покажу все, як оформлено вже. Так по кругу тарілочки викладається по 5-6 чіпсинок по кругу. Посередині мисочка з намазкою. Також нам потрібна чайна ложечка. Далі ми беремо чіпсинки. Беремо ложечку і ставимо так на цю лодочку. І зразу їсти потрібно, бо воно розмокнути може, не буде дуже смачно. А так воно дуже і хрустить чіпсинка, і ця намазочка жирненька, така з тунцем смачна, і дуже класно виходить. Смачного!